Вся армія наче на долоні. Військові презентували новітню українську IT-розробку. Це автоматизована система управління військами «Дзвін». Вона дає змогу штабам у режимі онлайн бачити, що відбувається на будь-якій ділянці фронту та блискавично обмінюватися даними. Як це працює, бачив Геннадій Вівденко. На презентації першої для української армії спільної автоматизованої системи управління військами 16 військових аташе з країн НАТО та держав-партнерів. На плацу у штабі сухопутних військ кілька великих наметів та фургони, набиті цифровою технікою. Найбільший взірець – цей комплекс, який перевозиться тягачем. Здатний обробити інформацію для цілої армії. Це так званий кузов змінного об'єму. Суто українська розробка. Має розгортатися під час бойової операції за 15 хвилин. Це мозок бойової частини. Українське програмне забезпечення називається «Дзвін». Купа комп'ютерів та екранів. Все зібрано в єдиний цифровий кулак. Щоби командири точно знали, на якій ділянці фронту прорвався противник, або ж де необхідне підкріплення, провізія та боєприпаси. Передача даних зашифрована. Такі умови сучасної війни за стандартами передових держав. На передовій там розвідка визначила противника. Вона вносить відповідні дані в систему. І вже через хвилину ці дані вже маються по всім пунктам управління. Відповідно, швидше починає вступати в силу робота штабів по відбиванню атаки. АСУ вкрай необхідна для реформи сил оборони, вважають військові, зокрема територіальної. Планується відродити так звані загони ТРО, які врятували країну влітку 2014 року. Зараз до них входять більше 500 людей. Проте до кінця року їхню чисельність планують збільшити до 10 тисяч. Ми можемо співпрацювати в багатьох напрямках щодо територіальної оборони з Україною. В основному це може бути проведення спільних навчань. Нам є чим поділитися. Активний розвиток наших частин розпочався після ворожих дій Російської Федерації в Грузії. А потім ставало все більше і більше людей, які на волонтерських засадах захотіли долучитися до системної територіальної оборони Естонії. Щоб запобігти загрозі масштабного вторгнення окупантів, якраз і потрібний миттєвий зв'язок із передовими силами ЗСУ. Військам і органам управління потрібно автозону систему управління від стратегічного рівня до тактичного, якнайшвидше. Цей захід також є унікальною можливістю поглиблення нашої взаємодії з нашими партнерами. Всі наші заходи проводяться тільки з метою підвищення нашої обороноздатності. Законопроект про територіальну оборону України зараз у парламенті. Систему автоматизованого управління військами, як очікується, візьмуть на озброєння протягом півроку. Геннадій Вівденко, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер».